Ось так шумно народжується світло. Це машина зала одного з енергоблоків атомної станції. Його достроково під'єднали до енергосистеми України після ремонту. Плануємо вийти на 100%. Добре, дякую. Як працює енергоблок, оператори атомки стежать за моніторами. Безперервно контролюють усі параметри його роботи, а їх більше тисячі. Після ремонту енергоблок виходить повністю з холодного состояния. Ведется его разогрев, проведение комплекса громадных там всяких разных испытаний, обладнання, подтверждение работоспособности обладнання. И только после этого нам дается разрешение на выход на минимально-контролируемый уровень потужности и потом уже подъем потужности энергоблоков. За один день на цій атомці вдалося запустити два енергоблоки, один потужністю 1000 МВт, інший 220. Тож відсьогодні в енергосистемі України працюватимуть всі 9 енергоблоків атомних електростанцій, розташованих на підконтрольній державі території. А це, кажуть енергетики, додасть нам світла. 9 енергоблоків проходить, тобто фактично на 10% підвищується зараз електроенергія, споживання повиситься в енергосистемі України. Фактично ми виходимо на бездефіцитний по електроенергії баланс. Буде менше відключень від світла в наших домівках і в домівках наших українців. Запустити енергоблоки вдалося одразу після останньої масованої ракетної атаки росіян 10 лютого. Вони намагаються нас знищити, а ми додаємо генерацію. Я вважаю, що це дуже знаково. І рашисти мають це бачити. Це можна вважати як наша відповідь тим терористам, які, в принципі, свідомо намагаються знищити енергосистему. На кожній нашій атомній електростанції присутні постійні місії МАГАТЕ. Вони фіксують злочини росіян, тож Міненерго сподівається, що це допоможе покарати окупантів і за тимчасово втрачені 6 блоків Запорізької атомної електростанції. Адже вже розпочався 5-й місяць ворожих обстрілів енергосистеми України. І наслідки просто жахливі. З таким дотепер не стикалася жодна країна світу. Влучання були, на жаль, в об'єкти генерації, так само і в об'єкти передачі. І були влучання в гідрогенерацію. Так само, наскільки це вплинуло? Безумовно, будь-який обстріл впливає щодо можливості генерувати певний обсяг електроенергії і передавати цей обсяг. Ми очікуємо на те, що нарешті санкції щодо Росії в атомній енергетиці будуть застосовані. Після того, як атомна генерація додала 1220 МВт потужності до енергосистеми України, в кількох регіонах відсьогодні не вимикатимуть світло. І хоча електроенергії стало більше, українців просять і надалі відповідально її споживати, бо це допоможе протистояти країні-агресорці на енергетичному фронті. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Тоді може я по черзі вас...